Це церква святого Георгія Побідоносця у селі Великі Вікнини. Її збудували 10 років тому. Весь цей час службу у храмі проводив священик Московського патріархату, розповідає жителька села Марія. Жінка каже, перейти до ПЦУ вирішили після 24 лютого. Я лічу, що тут зіграла велику роль ще війна, і люди вирішили перейти до Української церкви, молитися за нашу землю. Петро Гоюк живе у сусідньому селі Малі Вікнини. Розповідає, коли громада перейшла до ПЦУ, вирішив прислуговувати в церкві. Каже, під час кожної служби молиться за українських військових. Мої внучки, чоловік, лейтенант Збройних сил. І на другому дні війни його рану. Через то я пішов. Лариса Дідик співає в церковному хорі. Я думаю, що тут навіть немає взагалі підстав розмірковувати, чи переходити до українського храму, чи не переходити. Тому що це повинно бути в нас, в нашій душі, любов до України, до мови. Коли ми будемо любити свою батьківщину, то тоді вона буде процвітати. А якщо ми будемо молитися до патріархів іншої держави, то це нам, звісно, не допоможе. Після переходу у церкві змінився і священник. Він приїжджає сюди з Тернополя на недільну службу та свята. Це рішення, воно дійсно важливе і для людей, і навіть, наприклад, якщо хтось не ходив до того часу, допоки громада не перейшла в церкву, то зараз йдуть, тому що хочуть чути молитву на своїй мові і все розуміти. Тому що я більше впевнений, що люди мало що розуміли на старослов'янській мові, там багато є таких слів, які багато кому невідомі. Ось. А оскільки Євангелія читається вже на українській мові, що вся Євангелія вже нам відома, чуємо українською мовою, апостольське читання, ось, і багато інших молитов. З початку російсько-української війни до Православної церкви України в області приєдналося майже 50 релігійних громад. Ще приблизно 90 залишаються в Московському патріархаті. Про це розповів архієпископ Тернопільський Кременецький Православної церкви України Нестор. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.